знову рекорд. Я отримав позитивний тест на COVID-19. В країні безпрецедентна кількість нових хворих на COVID. Серед лідерів – Київ. У гуртожитку КПІ занедужали майже всі. Видайте бойовиків. Україна хоче екстрадиції російських найманців, яких затримали у Білорусі. Вони воювали на Донбасі. Звалище під вікнами. Сильно воняло. Дуже сильно. У Дніпрі люди скаржаться на сусіда Плюшкіна. Для чого він стягає мотлух? Квадроцикли, буйволи та дискотеки в Карпатах. Наші мандри Львівщини тривають. Що там підготували для любителів активного відпочинку? Це «Вікна». Ми розкажемо вам більше. У рекордної кількості українців виявили коронавірус. 1197 випадків за добу. Це майже на сотню більше за попередню найвищу цифру. Майже 200 хворих виявили у Києві. Для столиці це теж рекорд. Серед лідерів за добовим приростом недужих також Львівщина, Рівненщина та Івано-Франківщина. Там більш ніж сотня нових випадків. Загалом діагноз COVID в Україні поставили майже 69 тисячам людей. COVID майже у всіх. Зі 152 курсантів, які мешкають у гуртожитку Київського політеху, коронавірус виявили у 133. Перший випадок недуги серед майбутніх військових, які вчаться в інституті спецзв'язку, підтвердили минулого тижня. Хворих тоді ізолювали, будівлю продезінфікували, але зупинити вірус все одно не вдалося. Як живуть заражені, коли навіть по продукти вийти не можна? Іван Петричак розповість. Тут цілодобово чергують медики і поліцейські. Гуртожиток повністю ізольований від довколишнього світу. Усередині 122 хворих на COVID. Ще 11 довелося ушпиталити. Загалом у стінах гуртожитку занедужило 133 людей. Усі вони – курсанти одного вишу – військового інституту спецзв'язку. Перший випадок захворювання ще минулої середи виявили в одній із курсанток. Потім ізолювали решту мешканців, а лікарі взялися всіх тестувати. Я знаходжуся на самоізоляції та лікуванням гуртожитку. Кожного дня мене оглядає лікар. Якщо комусь з курсантів стає гірше, відразу викликається швидка допомога та надалі курсант відправляється на лікування в лікарню. Усередині кожен поверх відокремили від інших. Коридори регулярно обробляють спецрозчинами. Тут встановили кілька медпунктів. Лікарі готові надати першу допомогу. Виходити з кімнат курсанти можуть лише за крайньої потреби. Харчі і воду їм доправляють в будівлю. Ось так автівками сюди щодня три рази привозять комплексне харчування. Повністю все закрите в боксах і їх роздають по кімнатам. 25 числа я отримав позитивний тест на COVID-19. Почуваюся я добре, особих симптомів не маю. Кожного дня я перевіряюся у лікарів. Також дуже гарно харчуюсь та очікую швидшого виздоровлення. Окрім курсантів, заразу підхопили і п'ятеро офіцерів. Керівництво закладу запевняє, масового спалаху тут було годі уникнути. Пояснює, це військовий виш. З початком пандемії роз'їхатися по домівкам, як інші студенти, курсанти не могли. Хоч і дистанційно мусили вчитися у гуртожитку. 25 числа закінчилась у них екзаменційна сесія. 27 числа у курсантів повинна розпочатися канікулярна відпустка. Якщо б вони роз'їхались і приміщувались громадським транспортом, були б контакти інші, з іншими, вдома контакти були. Ну, слава Богу, що воно трапилось тут, що курсанти не роз'їхались по всій Україні. Попередньо 22 області повинні були поїхати. За словами керівництва закладу, більшість курсантів хворобу переносять безсимптомно. Усі вони на посиленому контролі лікарів. Уже незабаром їм мають зробити повторний тест на COVID. Ну а результати будуть відомі за тиждень. Іван Петричак, Микола Зоценко, програма «Вікна», СТБ. Повний і всеосяжний режим припинення вогню – на словах. Бойовики, як і очікували українські військові, щодня вдаються до провокацій на Донбасі. За сьогодні вже зафіксували ворожий обстріл із підствольного гранатомета та стрілецької зброї. Це сталося поблизу Новотошківського. Гатили з гранатомета і учора, неподалік Новолуганського. Українські воїни на провокації не піддалися і вогню у відповідь не відкривали. Втрат у нашому війську немає. Леонід Кравчук очолить українську делегацію в Мінську. Нагадаю, його попередник Леонід Кучма днями склав повноваження голови української місії. Кравчук наголосив на необхідності згуртуватися всім і Україні, і тим державам Європи, які сповідують принципи міжнародного права. І запевнив, мінський формат має майбутнє. Я прийняв рішення, якщо я зможу, а я хочу цього,
щось зробити, щоб пришвидшити мир на Донбасі, я це буду робити до останнього подиху. Нормандська зустріч відбулася саме через наполегливість, систему і політичну волю скликати четвірку. Україна хоче екстрадиції з Білорусі 14 бойовиків російського угруповання «Вагнера». Про це заявили в СБУ. Йдеться про затриманих вчора під Мінськом найманців, частина із яких воювала на Донбасі на боці терористів. Усього в Білорусі напередодні арештували 33 вагнерівців. Їх підозрюють у підготовці теракту. Після викриття бойовиків Білоруська Рада безпеки вирішила посилити контроль на кордоні з Росією, а президент Лукашенко викликав російського та українського послів. Ганна Ільїних більше. Терміново відрядити додатковий контингент на кордони з Росією і ретельно перевіряти учасників масових зібрань. Таке рішення ухвалили на Раді безпеки, яку Олександр Лукашенко скликав одразу після затримання 33 найманців приватної російської компанії «Вагнер». Якщо це російські громадяни, ну, а я так розумію, їх же допросили. Допросили. Да. Якщо це росіяни, значить, треба обратитися немедленно в соответствующие структуры Российской Федерации, чтобы они объяснили, что происходит. Бойовиків російської приватної компанії затримали вчора під Мінськом в одному з санаторіїв. За даними правоохоронних органів, вони приїхали до столиці Білорусі ще вночі проти 25 липня. При собі мали російські паспорти, гроші, а також символіку угруповання «Вагнера». Зокрема, шеврони із написом «Наш бізнес – смерть» і «Бізнес іде добре». Було задержано 32 гражданина Російської Федерації, члена воєнізованої організації, частна воєнна компанія «Вагнера». Всі задержані мають... Це абсолютно точно встановлено, що це компанія «Вагнер», да. Частна компанія. Да. У Кремлі вже відреагували на затримання російських бойовиків. Прес-секретар президента РФ Дмитро Пісков зазначив, що жодних офіційних запитів з боку Білорусі не надходило. А от у Мінську секретар Ради безпеки заявив, що майже половина з-поміж затриманих бійців воювали на боці сепаратистів на Донбасі. По іміючій інформації, по результатам опросів цих людей, в пределах 14 человек – это те люди, которые проходили по программе учета людей, которые были зафиксированы в Донбассе. Вот, поэтому приглашается и посол Украины. Ось, приміром, на волонтерському сайті «Миротворець» є інформація про Дениса Харитонова. Він з російських козаків, а на Донбасі був навідником БМП. А це колишній боєць українського «Беркута» Геннадій Фетисов. Родом із Донецька, воював у сепаратистському взводі «Оплот». А ось Олександр Шубін був у складі батальйона «Прилєпіна» на Донбасі. Заступник секретаря українського РНБО Сергій Кривонос вже запропонував екстрадувати до України всіх фігурантів списку – тих, хто воював на Донбасі. Відреагувало вже й українське МЗС. Україна давно попереджала, що учасники російських окупаційних сил та незаконних збройних формувань, які брали участь у бойових діях на сході України, використовуються в інших точках світу і становлять загрозу. Виявлення цих бойовиків в Білорусі підтверджує цей факт і свідчить, що вони можуть бути використані для дестабілізації ситуації в Білорусі напередодні президентських виборів. Президентські вибори в Білорусі відбудуться 9 серпня. Спецслужби країни повідомляють, що з метою дестабілізації прибули загалом аж 200 російських бойовиків. Нині їх шукають. Напередодні Олександр Лукашенко також скликав усіх кандидатів на пост президента. Йшлося про мітинги опозиції, про посилення заходів безпеки. Після чого було вирішено скасувати протести на підтримку кандидатки Світлани Тихановської. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. У смертельному обваленні будинку в Дрогобичі винні комунальники, такі попередні висновки досудового розслідування прокуратури Львівщини. Матеріали у справі вже скеровані до суду. Вину за руйнування 4-поверхівки слідство поклало на головного інженера та керівника дільниці з обслуговування та ремонту житлового фонду комунального підприємства Дрогобицької міськради. Мовляв, вони неналежно обстежували будинок та нехтували зверненнями мешканців, які впродовж кількох років скаржилися на тріщини в опорних стінах. Якщо провину комунальників доведуть, їм загрожує до 5 років ув'язнення. За версією слідства,
Власне, бездіяльність вказаних посадових осіб, які безпосередньо відповідали за технічний стан цього будинку, призвела, власне, до цієї трагедії. За два тижні до цієї трагедії всі мешканці будинку чули, як будинок просто просідає, скрипить. Нагадаю, торік, 28 серпня, в Дрогобичі обвалився цілий під'їзд чотириповерхівки. Тоді загинуло 8 людей, зокрема і 5-річний хлопчик. Сміттєвий полігон посеред житлових будинків облаштував чоловік у приватному секторі Дніпра. Тягне туди все – від брудних пляшок до перегною. Можете уявити, який там у спеку стоїть аромат. Прибрати мотлох сусіди просили чоловіка вже неодноразово. Той пручається і пояснює, він не Плюшкін, а бізнесмен. Сміття сортує і має з того гроші на життя. Проте мешканців такий бізнес не влаштовує, вони поскаржилися комунальникам. Чи зарадили ті, Юлія Любашчук розповість. Где Олега нога становится, там становится разруха и свалка. Олег – це саме той сусід, який влаштував посеред приватного сектору справжнє звалище. Мотлох звозить з усього міста. Пані Марина розповідає, мешкає поруч із Плюшкіним останні 20 років. Каже, і гадки немає, де саме і чи взагалі працює чоловік. Проте сміттєва купа біля його будинку щодня росте. Збирає мусор, пускай збирає, пускай вони його вивозять на свалку. Почему надо замусорить полностью везде все и сделать везде полностью одну большую свалку? Сусіди кажуть, від звалища так тхне, що нема чим дихати. А у 40-градусну спеку не можна навіть з хати вийти. Визивали поліцію, сильно воняло. Очень сильно. Сморід – це м'яко сказано. Сам Олег виправдовується. Мотлух він сортує та здає на перероблення. До карантину, каже, працював водієм та вже майже півроку безробітній. Нині, збираючи сміття, заробляє, аби прогодувати 4 дітей. Просто викидати його такою на картон, він зараз 2,50 кілограм картона. Смисл, там десь на пару тисяч гривень того товара. Це я договорився з чоловіком, з одним забрав, в одного чоловіка. З бази. Він говорить, хочеш, приїдь, забери. Получається. Я приїхав, то забрав. А що, я десь по посадках буду возити там перебирати? Чому, скажуться сусіди, чоловіку не втямки. За кілька днів, переконує Олег, перебрав майже все, що днями звіз до свого подвір'я. Отака гора, що була тут. Отака гора була. Ми та половину вбрали вже. Горою за чоловіка та його справу стоїть дружина Юлія. Він якби ні бухає, ні ворує, ні вбиває нікого. Не знаю, як воно тут мішає, але... Не знаю, нам вона не мішає. Та заважає сусідам, і вони написали скаргу до міськради. Звідти відрядили комісію. В департаменті екологічної політики кажуть, знають Олега, бо торік вже його перевіряли. Був сигнал. Тоді, правда, справа не дійшло, навіть до припису. Тому що, коли ми приїхали, а це теж була жалоба, то там вже все було убрано. Цього разу Плюшкін дістав припис за порушення правил благоустрою і з вимогою прибрати увесь мотлох протягом 3 днів. Ми бачили навоз, поліетилен, картон, пластик. По закону ми не можемо йому одразу видати штраф. Ми йому повинні дати вміняємий лаг по часу, для того, щоб він все-таки осознав можливість послідствий і прийняв сам міри. Урядники кажуть, якщо чоловік не прибере, йому випишуть 1300 гривень штрафу. Юлія Любарчук, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ. Хто ризикує, то їздить на американському авто. За останній рік в Україну везли близько 90 тисяч дешевих битих автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. Але найближчим часом ця цифра може різко поменшити. МВС хоче заборонити використання автомобілів, які українці купують на страхових аукціонах у США. Чому? Борис Сачалко дізнавався. Це Toyota Avensis 2012 року, пробіг уже 180 тисяч. І з кожним місяцем ремонт автівки витягає усе більше грошей із Євгенової кишені. Toyota він вирішив продати і купити іншу машину. Дивився щось свіженьке в Україні. В Україні розглядав, в Україні ринок це 90% це з перекупів. Це ті самі машини биті, зварені з двох в одну машину. Тому зупинився на авто зі Сполучених Штатів. Позашляховик Ford 2018 року. Незначні пошкодження. Прозора історія. Мені ця машина, яку я заказав з Америки, обійдеться в 11 300 без ремонту. З ремонтом десь 13 тисяч. 13 тисяч
машину не знайдеш з такою історією, як в Америці. Там буде скрита історія в Україні, скручений кілометраж. А в Америці все чисто, я бачу, де вона ремонтувалась, коли ремонтувалася і як. Трохи лікнепу про авто зі США. Після того, як машина потрапляє в ДТП там, її пошкодження оцінює страхова компанія. Ударені, навіть зовсім трохи, деталі не лагодять, як це зведено в Україні, а міняють на нові. Це подвоює вартість ремонту. Ціна роботи у Штатах висока, і це утричі здорожчує відновлення. Коли фінальна вартість ремонту автівки перевищує 50% від вартості нової, її просто списують на утилізацію. Власникові виплачують компенсацію, техпаспорт знищують, а автомобіль виставляють на аукціон. Буває таке, там розбита фара, погнуте крило, там, я не знаю, подмятий бампер, тобто ніяких ні структурних змінень автомобіля. Тобто у нас з такими поврежденнями люди навіть їздять по дорогам. Павло – один із керівників компанії, яка везе в Україні американські биті автівки. Каже, на загал торік кордон перетнуло 90 тисяч таких машин. В середньому десь около 3 тисяч доларів стоїть розтаможка. 3 тисяч доларів, то за год це 240 мільйонів доларів, це в бюджет України. Утім, нещодавно МВС для Павла та його клієнтів підготувало сюрприз. Зміни, які передбачають, що всі американські супровідні документи треба перекладати. Все виглядить так, як будто потрібно просто добавить на пересічного громадянина ще добавить каких-то 200-300 доларів для того, щоб усложнити процедуру. Я уверен, що будуть якісь конторки, які там будуть при таможнях, ще где-то. Тобто це будуть робити на місці, це буде дополнительна процедура. Останні кілька тижнів соцмережі гули. Неподобство. Насправді ж ця норма не найстрашніша. Автомобілі, які підлягають утилізації, не підлягають реєстрації на території України. Це у сервісному центрі МВС пояснюють іще одну норму, яку хочуть запровадити. У проєкті постанови вказали, автомобіль можна поставити на облік лише за наявності техпаспорта, а його в американських битих машин нема. Вимогу аргументують європейськими нормами. Відверто, я рекомендую просто жити, заробляти гроші і купляти автомобілі в тих місцях, в яких вони ще ніколи не були битими. І заспокоюють, зареєструють усі автомобілі, куплені на аукціоні до ухвалення цієї постанови, навіть якщо плистимуть вони до України ще кілька місяців по тому. Трішки заспокоїло, але все одно ще якісь є нервування. Євген устиг. Скільки часу лишилося в інших охочих купити американське авто, поки що не зрозуміло. Проєкт постанови нині на обговоренні, тому найближчими днями чи тижнями до його тексту можуть як додатися нові несподівані, так і зникнути суперечливі тези. Борис Сичалко, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТВ. Радіоактивну чорницю сотнями кілограмів везуть із Чорнобильської зони на базари. Лише цього місяця поліціянти затримали 15 збирачів у зоні відчуження. В одних знайшли 200 кілограмів ягід. Ходять по Чорниці в опромінені ліса, здебільшого місцеві, і продають перекупникам. Компанію таких ягідників із повними відрами застав наш Орест Дремаловський. Чорнобильська зона відчуження. Звідси до четвертого реактора якихось 10 кілометрів. Ми сідаємо в поліцейську автівку і звертаємо в найближчі ліси. Тут спіє чорниця. На неї вже місяць полюють місцеві. І не тільки місцеві. Є люди, приїжджають навіть з Ровенської області, з різних областей приїжджають. Це відео зняли кілька днів тому. Патрульні виявили 200 кілограмів чорниці. Наразі це найбільша їхня знахідка. Збирали троє мешканців Рівненської області на продаж. Радіаційний фон ягід зашкалює. Дозволену норму перевищено вдвічі. Про заборону заходити у Чорнобильську зону тут нагадують і вказівники, і колючі дроти. Та люди на це не зважають. Поліціянти зупиняють перші машини. Ягід ніхто не везе. В якому районі? Прийняв, виїжджаємо. Та не минає й години патрулювання, як телефоном повідомляють про перше затримання. На місці троє. Винуватець і двоє понятих. Усі місцеві. Ось ягода. Десь приблизно 10 кілограмів. І ці 10 кілограмів – справа рук ось цього чоловіка. Мешкає у сусідньому селі, вини не заперечує. Про те, що збирав ягоду в зоні відчуження, знав. Для своїх потреб ходив збирати. Самі будете їсти? Так, да, сам буду їсти. Так вона ж шкідлива. Для мене не шкідливо. Радіаційний фон у цьому місці зависокий, подекуди у декілька разів. Ягоди передають у лабораторію на аналіз, а на чоловіка складають протокол. За нього ж заступається односелиця. Каже, заробити тут нічим, тож доводиться здавати чорницю перекупникам. Тих, хто в нас приймає, їх не питають, чи вона заражена, чи не заражена. Але ви розумієте, потім цю чорницю будуть їсти діти десь в Києві або десь інші. А хто винуватий?
А хто винуватий? Ну, ті, хто збирають. Да. Ну, ми збираємо і здаємо. Їх здаємо. Ну, а ти що від нас їх приймаєш? Радіоактивну чорницю здаємо. Ну, а що робити? Ну, що робити? Чорниця цілком нормальна, запевняє жінка. Їсть її все життя. І, ну, що ж я вже ось прожила 72 роки, і я жива і здорова. І хожу в ліс, і збираю все, і жива і здорова. І нічого мене не бере. До 7-8 разів перевищує допустимі межі. Збирачів радіоактивної чорниці у зоні відчуження на гарячому ловлять мало не щодня. Сезон у розпалі. На столичних ринках чорниця всюди. У плетених кошиках, півлітрових банках та навіть у відрах. На базарі поблизу станції метро Героїв Дніпра за кілограм правлять в середньому по 100 гривень. На стихійці неподалік трохи дешевше. 40 гривень півлітрова баночка, 80 літрова. Продавці всі як один переконують, ягода точно чиста. Звідки у вас чорниця? Хмельницька область. Закарпаття, Закарпаття. Готовка, Хмельницька область. Чорницю на ринку щодня перевіряють у лабораторії. Принаймні, так запевняє адміністрація. А продавцям видають ось такі довідки, що ягода придатна до вжитку. Натомість статистика Держпродспоживслужби невтішна. У червні та липні в Україні 33 рази виявляли на ринках радіаційну чорницю. Загалом понад 500 кілограмів. Найчастіше – на Житомирщині. Це ринки Новограда-Волинського, Овруча та Олевська. У деяких випадках норму було перевищено вчетверо. Найбільший ризик придбати радіаційні ягоди у місця стихійного продажу. Продуктів на радіонукліди там ніхто не перевіряє. А навіть малі дози радіації, кажуть медики, можуть суттєво нашкодити здоров'ю. В кінцевому ітогі можуть приводити к онкопатології, к аутизму, якщо річ йде о маленьких дітках або о беременних жінках, які їдять ці продукти. Тобто, потрібно бути предельно обережним. Орест Дремоловський, Владислав Костюков та Максим Костенко. Програма «Вікна» СТБ. Великий град періщив у Шепетівці, що на Хмельниччині. Містяни фільмували людяні кулі діаметром зо 3 сантиметри. Людям побило городину, двори позаливало, у місті зникло водопостачання. Через аварію на електромережах не працюють помпи. Тим часом гідрометцентр на сьогодні оголосив штормове попередження в центральних областях України. Синоптики там віщують зливи та шквальний вітер. На сході та на півдні, навпаки, надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Уже місяць вони живуть у руїні. Мешканці карпатських сіл, які постраждали під час червневої повені, не мають за що відбудувати хати. Тієї компенсації, яку дали багатьом, вистачає хіба що на косметичний ремонт. Розмитими і розбитими. Після великої води у регіоні досі стоять десятки доріг та мостів. А у віддалених селах немає газу, бо пошкоджений трубопровід. У ремонтних бригад на все не вистачає рук. Коли наслідки стихії вдасться подолати? Далі в сюжеті. Несе такий кусок дерева, і як дає у хату, валить пів хати, ось її розвалює, і вода тут, там фундамент 2 метри, вимиває повністю, забирається. Величезна 6-метрова колода зруйнувала під час повені частину будинку Віталія, розтрощила цегляну стіну. На мулу та деревини у дворі було понад метр, каже чоловік. Повінь знищила криницю, альтанку та всю побутову техніку. На відновлення житла виплатили 50 тисяч гривень допомоги, втім це мізерна сума, каже постраждалий. Що з того, що ми підняли, фундамент вимурували, аж під хатою там вже нічого немає, там вся вода забрала під хатою. Туди треба заливати, підсипати, підлогу міняти. І це я тільки так зробив, мов де жити. Де той парфан, так вода була. Нижче вікон вода була. Чудово все вимивало, цю дорогу воно змивало. А ось такий вигляд має дорога, яка сполучає Білі Ослави із сусіднім селом. До домівок люди добираються вбрід. Це було край дороги. Ще туди, вважайте, ну, 2,5 метри було ще дороги. Стихія тут знищила 2 капітальні мости та 4 невеликі переправи. Одну з них уже відновили державним коштом. Інші люди зводять самотужки. Але такі переправи не витримають першої потужної зливи, кажуть місцеві. Уже більше місяця поки що роботи тут не ведуться. Коли буде фірма робити, то ми це все повинні відгорнути і зробити так, як воно було. Тому що це ми зробили своїми силами, щоб транспорт на село Чорний Потік не їхав брід по воді. У віддалених селах досі немає газу. Вода пошкодила з десяток газогонів. А фахівці, що можуть їх полагодити, досі сюди не дісталися. Пані Лідія варить їжу родині худобі просто на подвір'ї. Набираю дров, розпалюю одного. Розпалюю, підкладаю дров і варю їсти. Тортувала собі на борщ, буряки, моркву,
Зараз піду на город, там ще повінь, що не забрала. Беру капустину якусь і буду варити борщ. Таких, як пані Лідія, в селі понад 300. Газогін обіцяють полагодити не раніше, ніж у вересні. Утім, за транспортування газу квитанції людям надходять. І вони їх сумлінно сплачують. Рахунок прийшов, плати за доставку газу. Як ми по 150, по 200 гривень. Он диво, у мене є... Ми маємо платити. Днями до цих сіл у Надвірнянському районі приїхали народні депутати, які разом із місцевою владою досі оцінюють збитки. Сума збитків, яка складена відповідними комісійним стеженням, актуванням, за допомогою депутатів місцевих рад, де була комісія проведена ТЕП і ПНС, складає більше 220 мільйонів гривень. Це в цілому по Надвірнянському районі. Загалом на Прикарпатті повінь підтопила понад 13 тисяч будинків у 260 населених пунктах. Зруйновано 300 кілометрів доріг, стільки ж мостів. На відновлення інфраструктури уряд вже виділив 480 мільйонів гривень. На допомогу людям ще 115 мільйонів. Подолання наслідків негоди, за прогнозами місцевих посадовців, може забрати навіть не місяці, роки. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Україна домагатиметься максимальних компенсацій від Ірану за збитий Боїнг. Про це заявляє МЗС. У Києві стартували перемови з іранською стороною. Україна представляє всі держави, громадяни яких загинули на облавку збитого літака. Катастрофа сталася внаслідок ракетної атаки. Це підтвердили результати розшифровки бортових самописців, так званих «чорних скриньок», яку днями завершили у Франції. Вони засвідчили, що український літак був справним. Нагадаю, у цій катастрофі загинули 167 пасажирів і 9 членів екіпажу. Ми дуже довго йшли до цих перемов, і я дуже радий, що вони зрештою почалися. Я розумію, що процес буде нелегкий, однак ми працюємо над тим, щоб домогтися справедливості. Коронавірус знову б'є рекорди у Європі. У Франції зафіксували майже 1400 нових випадків за добу. Це найбільша цифра за останній місяць. 15 пацієнтів померли. В Іспанії запровадили суворий масковий режим. Засоби захисту можна знімати хіба що під час їжі. Там за добу додалося понад 2000 інфікованих. Карантин посилили у всій країні. Найгірша ситуація з поширенням ковіду залишається у Сполучених Штатах. У Техасі на одного лікаря припадає зо 40 пацієнтів на добу. Медики просто валяться з ніг. Всі американці бачать, що далі то складніша і гірша ситуація. Втім, ніхто не дослухається до порад лікарів, не дотримується карантину в усій країні. Тож мій девіз зараз – це війна на двох фронтах. З одного боку, я воюю проти ковіду, з іншого – проти дурості. З першою проблемою є надія впоратися, а от з другою – найімовірніше – ні. У Штатах вже понад 4,5 мільйони заражених. За останню добу там померло 1500 хворих на ковід. Загалом же в світі налічують 17 мільйонів інфікованих коронавірусом. Більш як 666 тисяч померли. Водночас понад половина з усіх заражених одужала. Із сльозогінним газом та зброєю спецпризначенці розігнали мітингарів у Портленді. У найбільшому місті штату Орегон тривають акції за права афроамериканців. Аби втихомирити людей, президент Трамп відрядив туди федеральних агентів. Однак протестувальників це збурило ще більше. Кадри запеклих сутичок з поліцією. Далі. Так розганяють борців із расизмом у Портленді. Спецпризначенців прислали до цього міста за розпорядженням Білого Дому, по тому, як протестувальники захопили будівлю суду. Нам би не доводилося вводити федеральні сили в Портленд, якби місцеві правоохоронці могли навести там лад. Однак на їхніх очах протестувальники захоплюють державні установи, а міська влада нічого не робить, щоб їх зупинити. Під час розгону дісталося навіть лікарям і журналістам. Від сльозогінного газу стало зле мерові, який перебував серед мітингарів. Приїзд федеральних агентів ще більш розлютив портлендців. Вони вважають це втручанням Вашингтона у внутрішні справи їхнього штату – Орегону. Було б чудово, якби вони вшилися звідси. Для початку нехай припинять патрулювати вулиці і хапати людей. На захист протестувальників стали портлендські жінки. Вони створили рух «Стіна Матусь». Вона постає між натовпом та силовиками щоразу, коли починається розгін.
Ми прийшли не для того, щоб захоплювати якісь будівлі. Ми тут, бо життя чорних має значення. Я чула, як убитий копами Джордж Флойд гукав свою матір. Я сама матір, тому я тут. Протести в Портленді тривають уже третій місяць. Адміністрація Трампа вже пообіцяла вивезти з міста федеральних агентів. Щойно припиняться безлади під будівлею суду. Та поки що там силовики та мітингувальники закидують одне одного димовими шишками. Зносити наметове містечко захисники афроамериканців не хочуть. Кажуть, вони тут надовго. Ми роздаємо людям вологі серветки, маски, дезодоранти та їжу. Серед протестувальників є безхатьки. Для них у нас є засоби гігієни, зубні щітки і паста. І все це безкоштовно. Нові методи до протестувальників почали застосовувати в Нью-Йорку. Тут правоохоронці перегородили ходу велосипедами, після чого люди в цивільному, без жодних розпізнавальних знаків, вихопили з натовпу жінку і затягли її у машину. Затримано вже відпустили. Тепер активісти домагаються покарання копів, бо таких методів боротьби із протестами у США ще не бачили. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. Вона нічийна. Її винесла та народила сурогатна матір для біологічної пари батьків зі Сполучених Штатів. У жінки сталися передчасні пологи, під час яких з двійняток, хлопчика та дівчинки, вижила тільки Бріджит. Історію про неї «Вікна» завершує цикл спільного проєкту «Радіо Свобода» та «Настоящого времени в Україні. Батьківщина сурогатних дітей». І в останньому сюжеті Ірина Стороженко розповість про темний бік сурогатного материнства в Україні. Цю зворушливу зустріч півторамісячного Ігнасіо з батьками побачила вся Україна. Народжений сурогатною матір'ю, він вперше відчуває тепло біологічної. Це неможливо повірити. Це мій малюк, поза сумнівами. Зв'язок неймовірний. Це він. Yes, it's him. Таких, як маленький Ігнасіо, чекати батьків в готелі репродуктивної клініки лишилося 14. Їхня зустріч – це питання часу. Однак в Україні є ще одна дівчинка, яку не заберуть навіть тоді, коли кордони відкриються. Знайомтеся, це Бріджит. Найбільше у світі вона любить співати і танцювати. Маріна, давай позовемо Маріну. Її виносила українська сурогатна мати і народила перечасно. Біологічні батьки американці бачили свою доньку лише раз в реанімації. І залишили у спадщину тільки документ згоду на відключення дівчинки від апаратів життєзабезпечення. Але в Україні евтаназія незаконна і вона вижила. Сурогатная мать отказалась, биологически отказались. Все. Просто ребенок, который непонятно, кто он, откуда. Дитина не реагувала на світло і звуки, навіть не плакала. Але в якийсь момент Марина, яка працює медсестрою в обласній лікарні, зрозуміла, що кожну вільну хвилину вона поруч із Брізі. Постепенно ти вже зрозумів, що от цей дитина, який це не просто дитина. Відмовили батьки Брізі її в американському громадянстві. Українській довелося чекати в лікарні 3 роки. Після цього органи опіки перевели дівчинку до будинку дитини. Вона може вже ползати на четвереньках, вона може ползати на коленках. Бог, як їй удобно. Це процес кропотливий, длительний, і тут не буває мелочей. Усі ці маленькі перемоги Марина тепер пропускає. Їхні побачення зараз ускладнилися ще й через карантин. Вона ножки старим? Хто танцює? І щоразу їм дуже складно розлучатися. Історія Брізі так і залишилася в стінах лікарні, будинку дитини та в серці Марини, якби не австралійський фільм розслідування, що привів журналістів до тієї самої клініки Biotex.com. Рік тому власник заперечував їхню причетність. Ні, це не наш клієнт, це враньо. Але під час нашого інтерв'ю зізнався. Брізі – це мій гріх. Ми з американцями пытались списуватися. Ошибка була моя. В тупості. Мені тоді треба було йти в американське посольство. Є, от, коли є гріх, за який приходиться платити. Однак вже 5 років платять небайдужі люди, держава та Марина. Я боюсь, може бути, хтось міг би дати їй чогось більшого в плані, ну, любви, мабуть, немає все-таки, а от в плані розвитку я не зможу цього їй дати. Просто із-за фінансу, тому що зараз все це опирається в деньги.
Після прем'єри фільму «Батьківщина сурогатних дітей» Альберт Точиловський вирішив спокутувати свій гріх буквально і запропонував допомогу. Вперше власник клініки та Марина знайомляться телефоном та домовляються тримати зв'язок. Мы можем как-то с вами заключить, я не знаю, чтобы это было действительно договор, чтобы мы платили вам официально с компанией зарплату, и чтобы вы, ну, у вас появились дополнительные деньги, на которые вы сможете больше заниматься девочкой. Образом. Если, например, деньги, чтобы перечислялись на благотворительную какую-то организацию, именно на ее лечение. Та окрім догляду та коштовних реабілітацій, Брізі, народжена сурогатною матір'ю і кинута біологічною, найбільше потребує справжньої мами. Рік тому в Україні дозволили міжнародне встановлення дітей з таким діагнозом. І дуже хочеться вірити, що та сама мама побачить цю дівчинку, не злякається труднощів і зможе назвати її своєю дочкою. Ігнасіо і Брізі – діти, які прийшли у цей світ за допомогою однієї і тієї ж технології, але з такими різними долями. Без закону, що не тільки в Україні, а в кожній державі, адекватно захищатиме сурогатних матерів, біологічних батьків і, головне, дітей – питання відповідальності залишається відкритим. Ірина Стороженко, Антоніна Маровні та Павло Холодов. Радіо «Свобода» та «Настояще время» спеціально для програми «Вікна» СТБ. Переплисти Дніпро без ніг та руки. 16-річний Микола Нижниковський кинув виклик стихії та собі. Про цього хлопця країна дізналася 5 років тому, коли разом із меншим братом він підірвався на снаряді. Данилко загинув, а Микола сильно скалічився. Його рятували спочатку в рідному Маріуполі. Потім була довга реабілітація за кордоном. Коли повернувся в Україну, спробував себе у плаванні. І от сьогодні, після довгих тренувань, хлопець вирішив встановити рекорд – переплисти Дніпро менш ніж за півгодини. Заплив бачила Анастасія Ічкалова. Він споглядає Дніпро, що його сьогодні спробує вперше перепливти. Навколо юрмляться журналісти і оператори. Хоча мені Микола зізнається, зовсім не любить інтерв'ю. Краще тиша і спокій. Багато людей, багато інтерв'ю приходиться повторяти одне і те ж. Свою історію Микола розповів на всю країну, коли йому було 11. Одразу по тому, як його в рідному Маріуполі скалічило вибухом снаряда. Тут лежить Миколка. Він боїться гучних звуків. Розорвався снаряд, мене сюди. Ми знайшли один розібраний, я витащив саму внутрішність, тротил. Ми підпалили, і взривний механізм спрацював. Знайшов снаряд Микола з молодшим братом Данилом, який загинув одразу на місці вибуху. Він ще останній три вдох зробив. Коля був в сознанні, живий. Микола втратив обидві ноги і руку, а в ліве око влетів уламок. Лікарям вдалося врятувати хлопчику життя і зір. Згодом Миколу відправили на реабілітацію. Було і протезування, була куча операцій. В Канаді у мене була реабілітація, в Канаді мені пропонували поплавати. Всі дивились, як я плавав, і ми в Запоріжжі вирішили компанії, ну, вже з групою плавати. І мама знайшла тренування. Тренування стали для Миколи захопленням, хобі і планами на життя. Нині він посилено тренується, аби представити Україну на Паралімпіаді. І, звісно, мріє там здобути золото. Досягти бажаного і діставатись на тренування йому допомагають друзі-волонтери в Києві. Та робота, яку він має зробити, ніхто за нього ніколи не зробить. І ми можемо допомогти, але побіждати, навчитися повинен. Він персональний. Я Колі кажу: Коля, ти ж не боїшся? Він каже: ні. Я кажу: а якщо я буду рядом? Він каже: тоді будемо ще плести на випередки. Це Миколин тренер, багаторазовий чемпіон світу і Європи з плавання Олег Лісогор. Він разом з хлопцем спускається на набережну Дніпра. Тут же чекають і представники Національного реєстру рекордів. Микола для рекорду має перепливти річку за менш ніж півгодини. Да, с Богом. Вперед.
Берем, я рядом. На те, що відбувалось далі, не розраховував ні сам Микола, ні його тренер, ні ті, хто прийшов засвідчити рекорд без зупинок. Хлопчик долає Дніпро, щоправду, трохи зупиняється, аби виплисти з річкових водоростей. І сам, без допомоги тренера, Микола дістається іншого берега. Сьогодні ми присутствуємо при унікальному досягненні. Николай переплыл Днепр, порядка минимум 350, максимум 450 метров. За, внимание, 13 минут 45 секунд. Ура! Хлопці нагороджують, вітають з рекордом, фотографують пляжники. Але він до такої уваги ставиться спокійно, бо на початку нашої зустрічі розповів, що для нього означають нові рекорди і досягнення. У мене мотивація стати паралімпійцем. Я к ній потихоньку йду. Многі підтримуються, восхищаються мною. Що ти відчуваєш? Що я полезен на тому міру. Анастасія Ячкалова, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. В Україні можна відпочити не гірше, ніж на європейських курортах. У цьому переконана наша Анастасія Галкіна. Вона нещодавно повернулася із мандрів Львівщиною і просто зараз покаже унікальну буйволину ферму в Карпатах та фешенебельний гірськолижний комплекс. Дивіться. Від Урицьких скель ми прямуємо на межу Львівської та Закарпатської областей. Село Климець на буйволину ферму. Їхати туди машиною довго, бо треба повертатися на трасу. Є і короткий шлях навпростець бездоріжжя на квадроциклі. Дорогою починається злива, дощовик не рятує, бризки скалюжі прямо в обличчя. Але подивіться, які тут краєвиди. Емоції зашкалюють. Ви знаєте, у нас на телеканалі СТБ є дуже багато проєктів, але проєкт «Обляпані та щасливі» ще такого не було. Проїхавши навпростець, ми зрізали 90 кілометрів. І незабаром це бездоріжжя перетвориться на гладенький асфальт, а обабіч будуть велосипедні доріжки. Цей шлях назвуть «Мале Карпатське коло». Ми зможемо гарантувати людям, які приїхали відпочивати, за один день побувати в трьох карпатських областях – Львівщина, Закарпаття, Івано-Франківщина. Робиться проєктно-кошторисна документація, ми фінансуємо частину тих робіт. Нарешті ми дісталися ферми. Вона заховалася прямо в горах, посеред хмар і височенних дерев. А ось і володарі цієї краси. Посередині Михайло Іванович, власник екоферми та гірськолижного курорту. По боках його помічники сини. Тарас старший, йому 24 роки, він генеральний директор повністю плая. Назар на півтора рік, 7 місяців молодший. Працює заступником, але відповідає за готелі, за ресторани. А я в цілому бік-бос. Даю їм правильну дорогу в життя. Як вас називати? Тарас Михайлович? Чи ні, просто можете Тарас? Просто Тарас називати. Ну, да. Бо директор. Тарас показує мені австралійських водяних буйволів. Ви тільки подивіться, в якій чистоті і турботі вони живуть. Це наше щастечко. З буйволинного молока ми зараз починаємо випускати якби моцареллу, бурату. А який корівник гарний! Його жителі привезені з Австрії. Всі чисті, догляднуті та нагодовані карпатським сіном із 70 трав. Тоді, як у Швейцарії, наприклад, раціон рогатої худоби значно бідніший – 25 трав. Ви бачите, якій якості цей корм. Це дається сінаж, комбікорм, сіно – це все загально змішаний раціон. Багато сил вкладають у цю ферму і сини, і батько. Та ця історія зовсім не про бізнес, а про справжні сімейні цінності і прагнення змінити Україну на краще. Ми живемо тут і ми прикладаємо максимальні зусилля для того, щоб він розвивався. Але розвивався не в плані прибутку, а в плані, щоб ставав пізнаємий і щоб потім мої діти, діти мого брата, їхні діти приймали це як спадщину. А їхнім правнукам буде що передати. У власності батька та синів є цілий гірськолижний комплекс «Плай». Це відпочинок єврорівня в українському селі Плав'є. Тут є басейни, дискотеки, боулінг, три готелі різних цінових категорій, два музеї з ексклюзивними історичними речами та церква Святого Михайла. Все своїми руками, церква
святого Михаїла. Кожне свято має свою мелодію, священник включає, дзвони дзвонять мелодії. На цій ноті закінчується наша подорож Карпатами. Час виїжджати із села у місто. Уже завтра Львів. Екстремальний, драматичний та, звичайно, шоколадно-кавовий. Можна я випив кави? Я ще не пив сьогодні просто. Зі Львівщини Анастасія Галкіна, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ. На цьому я з вами прощаємося. Побачимося 22-й.